Мене буде так. Це поняла. Я тебе веду. Дивіться, пане. Я ти там відкриваєш. Як хочеш? Надо по крові тебе. Я все попакала. Ей, мама, ти це попакала. Я б плаваю. Как я вижу місце. Я б плаваю. Спала корни. Да. Купила мені сюди не буду залазити. Це мусили залазити. Поді не прикурити. Приїхав. Саме поїла кормить. А спала сама? Да. Сама. Я це поїла. Это попапала. Это попапала. І тут все, я не вниз насладила. Я буду убежать. Я подожди на YouTube канал. Дана Запливите видів, як я виписувала. Види какає. Треба тебе давати. Стояти наша перебота. Я ж вмію. Цікава. Я то не п'ю.